Відбувся викид в повітря хімічних речовин. На Рівненщині спецслужби ліквідовували наслідки аварії. Щоправда, це були лише навчання, в яких взяли участь понад 100 рятувальників, поліцейських, медиків та представників місцевих органів влади. Відбулося усе в рамках проєкту програми підтримки ОБСЄ для України. В Україні навчання такого формату відбулися вперше. Як усе відбувалося, дивіться далі у сюжеті. Внаслідок аварії розгерметизувалася цистерна з хімічними речовинами. На місце події приїхали рятувальники, правоохоронці та медики. І саме за такою легендою спільно вчилися ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації. Було проведення хімічної розвідки на місці події, проведення огородження територій, тобто де є небезпечна зона, зонування ділянок, які були. Тобто ми використовуємо для подальшої роботи. От далі була робота проведена по рятуванню людей, виносу евакуації в безпечну зону, проведення санітарної обробки постраждалих, проведення деконтамінації також рятувальників, які безпосередньо приймали участь у рятувальних роботах або інших допоміжних роботах на місці події. Також проведена робота по спеціальній обробці техніки, техніка, яка залучалася на місці події, була в забрудненій зоні, от її необхідно було спеціальною розчинами обробити, щоб вона була чиста від небезпечних хімічних речовин. Ці командно-штабні навчання відбулися в рамках проекту програми підтримки ОБСЄ для України. В них взяли участь понад сотня рятувальників, правоохоронців, медиків та представників місцевих органів влади Рівненщини. Такі командно-штабні навчання є найкращим проявом міжнародних практик, саме практичного відпрацювання кооперації різних служб при реагуванні на надзвичайні ситуації, оскільки ми можемо на практиці побачити і плюси, і мінуси існуючих процедур співпраці, визначити слабкі сторони, які можуть в подальшому бути покращені нашими учасниками, відповідно, як і від рятувальників Національної поліції, а також обласних і районних органів національної влади. Саме зараз такі навчання як ніколи потрібні, оскільки в Україні іде війна. І кожного дня лунають повітряні тривоги, які повідомляють населення про пуски ракет з ворожої території. Сьогодні в нас на Рівненщині є більше 10 потенційно хімічно небезпечних об'єктів. І під час ракетних ударів ці об'єкти можуть нести загрозу в першу чергу для колективів, які там працюють, і для населення, яке живе поруч. Отримані ж на навчаннях навички можуть зберегти життя людей у реально небезпечній ситуації. Адже рятувальники та інші спецслужби в разі чого уже чітко знатимуть, що і як робити. Тим паче, що кожного разу методики порятунку людей вони вдосконалюють. Навчання внесли певні корективи для пожежно-рятувальних підрозділів у зв'язку з тим, що відпрацьовувалися нові методики та технології по порятунку людей, проведення їх дезактивації, ліквідації витоку хімічної речовини. Зазначимо, що навчання такого формату в Україні відбулися вперше. Ольга Данілюк, новини Рівного.